коротко про стан справ у нашому місті. Сьогодні працюю на об'єктах, повністю об'їжджаю місто, вивчаємо далі перелік вулиць, де зробити поточний ремонт. Дощова погода не дає нам приступити до асфальтування вулиці Байди-Вишневецького та вкладання ЩПС-суміші по вулиці Лупеноса. Зараз знаходжуся на Нарбутівській, де підрядна компанія готується до асфальтування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Ви бачите, фактично тут зроблений заїзд. Зараз техніка працює, де розлив суміші. Асфальтобетон знаходиться в автомобілях. І зараз будемо приступати до асфальтування, поки немає дощу. Значить, про стан справ з пандемією. 7 осіб наразі перебуває в Черкаській міській інфекційній лікарні. Ситуація під контролем. Медичне обладнання, яке Черкаська міська рада закупила, фактично чекаємо на поставку і надалі працюємо над тим, щоб наше місто було найкраще. Бачу, у прямому ефірі якраз жителі нашого міста питають, чи під'їду я до літака. Хочу сказати так, під'їду до літака через 25-30 хвилин. Чекайте мене на місці, якраз будемо з вами спілкуватися. Так що, друзі, гарного всім дня, гарного настрою, температури 36,6 і всього самого найкращого.